Десятеро людей загинули внаслідок стрілянини у бразильській школі. Шестеро з них – діти. Трагедія сталася у штаті Сан-Паулу. Двоє збройних підлітків увірвалися до навчального закладу вранці під час занять та відкрили вогонь. Після цього обидва вкоротили собі віку. Деталі злочину розслідують. Це сталося на великій перерві, коли діти обідали. Чотирьох старшокласників застрелили на подвір'я школи. Потім злочинці зайшли в приміщення і попрямували до класу іноземних мов. Вони намагалися прорватися всередину, однак школяри разом з учителем зачинилися на ключ. Убивці наклали на себе руки просто в коридорі, поблизу класу.